Несколько дней вместо нескольких месяцев. Так сократились сроки получения украинских свидетельств о рождении и смерти жителями временно оккупированных территорий. Это стало возможно благодаря упрощенной системе получения этих документов, которая действует уже 2 месяца. При этом правозащитники уверены, что это можно сделать еще быстрее, за 1 день. Когда Сулейман в начале февраля захотел получить украинское свидетельство о рождении на своего внука, ему пришлось собирать увесистый пакет документов и проходить долгий путь. Сначала обратиться в любой местный ЗАГС и получить отказ. ЗАГС не может признавать российские документы. С отказом в Киев, в апелляционный суд. Этот суд определял, какой местный суд рассмотрит жалобу, и только потом с решением местного суда надо было ехать обратно в ЗАГС за свидетельством. Новый закон, принятый 2 месяца назад, упростил процедуру. Теперь в апелляционный суд обращаться не надо. Жалобу рассматривает сразу местный суд, причем делать он это должен безотлагательно. Міністерство юстиції розробило дуже просту форму заяви до суду, яка знаходиться у всіх без виключення гаранцях по території України. Наші співробітники ведуть консультування будь-яких людей, які приїжджають по цьому питанню, щодо заповнення заяви і звернення до суду. Так само закон передбачає, що наші громадяни можуть звернутися до будь-якого суду без виключення по всій території України, щоб отримати швидко за спрощеною процедурою рішення, яке констатує факт народження або смерті на території, яка є тимчасово окупована. Практично у всіх регіонах по Україні є випадки, коли звертаються наші громадяни за таким сервісом, за такою послугою. І в більшості випадків суди вирішують цю справу протягом 1-2 діб. Це позитивна тенденція, тому що раніше до набуття чинності цього закону справи тривали навіть до декількох місяців. На практике выходит по-разному, рассказывают правозащитники. Если в Херсоне небольшая загруженность судов и решения выносят за пару дней, то в Киеве этот процесс может растянуться на 1,5 месяца. 50% з поданих справ по фактах народження та смерті переносять на кілька засідань. І основні причини – це те, що не було присутності батьків на засіданні, або була виклики до суду свідків. Наприклад, по 2 таких справах просили привести свідків ще. Нами була написана одна скарга на суддю у зв'язку з затягуванням справи через те, що вони затягували розгляд справи на 3 рази по причині того, що не було присутності представника ЗАГСу. 20% заяв про встановлення факту смерті та народження повертаються заявникам або залишаються без розгляду з наступних причин. Перша і основна причина – це відсутність доказів наявності родинного зв'язку з померлою особою щодо справ про встановлення факту смерті. Друге – це відсутність несплата судового збору, відсутність документів, які підтверджують сплату судового збору. Також третє – це відсутність письмової відповіді органу реєстрації актів цивільного стану. І ще одна важлива причина, за якою справи повертаються, це відмова у зв'язку з тим, що справа не підсудна суду. І це стосується справ щодо встановлення факту смерти. Этих проблем можно избежать, если процедуру сделать еще проще, считают активисты. Например, разрешить ЗАГСам самим принимать информацию из российских документов к сведению без рассмотрения в суде. В Минюсте обещали подумать над этим. Роман Спиридонов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.